років віддаляє нас від тієї пам'ятної події, коли у ході Східно-Карпатської наступальної операції військами 4-го Українського фронту місто Хус було звільнено від фашистських загарбників. Боротьба за визволення кожного населеного пункту була надзвичайно важкою. За перемогу в війні було заплачено надто дорогу ціну. 9 мільйонів українців загинуло на полях боїв, понад 2 мільйони наших співвітчизників були примусово вивезено до Німеччини. Сотні міст та тисячі сіл було спалено та пограбовано. Історія повторюється. На українських територіях сьогодні знову розгорнулися воєнні дії. Хтось знову прагне ширшої влади та хоче господарювати на нашій території, на нашій українській землі. Сьогодні Хущина переймає і всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителів України», у рамках якої до нашого краю прибули головні її атрибути – штандарт першої української армії та капсула із землею, на якій відбувалися бої. Наша держава буде сильна, суверенна і незалежна. І, можливо, наші нащадки будуть жити в той час, коли вони будуть гордитися такою державою, як Україна. Слава Україні!